четвер. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові каратесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск. Мій четвер, твій найгірший сон, я скажений! Міядзака таки запрезентував перший ігроладний трейлер доповнення для Elden Ring під назвою Shadow of the Earth 3. Це капець. Скільки сидів, ждав, але все-таки є. Реліз заплановано на 21 червня, коштуватиме доповнення за базове видання $40. Дядька Палюха, це американський долар! У паровій крамниці дядька Гейба цінник зазначений у 1200 гривень. Також буде окреме фізичне видання з фігуркою та артбуком. Ясна річ, набагато дорожче. Ціна виявилась надто високою. Не тільки Хідетака, а й кінороби, що працюють над адаптацією Бордерлендсу, виклали вже повноцінного трейлера. Прем'єра цього фільму запланована на 9 серпня цього року. Оце в Міядзакі намагались випитати щось про ремейк Бладборну. Той, звісно, налив трохи водички про те, як він любить цю франшизу, а ще про технології, що стрибнули, та додав, що зараз не може більше нічого сказати. Чим, власне, і породив мільйон чуток, що оновлена версія гри таки десь в розробці. Він бреше. Тепер вже офіційно! 22 лютого, себто сьогодні, Pentiment вийде на PlayStation 4 та 5, а ще на Nintendo Switch. 18 березня Hi-Fi Rush завітає на 5 PlayStation, а 16 квітня Grounded вийде на PlayStation 4 та 5, а також Nintendo Switch. 30 квітня Sea of Thieves вийде на PlayStation 5. Усі ці проєкти матимуть як крос-прогресію, так і крос-платформенний онлайн. Так, це правда. Аж тут раптом Хірокі Тодокі, керманич Sony, вирішив уточнити, щоб ви зайвого не мріяли про майбутню мультиплатформеність ігор з PlayStation, тоді під іншими платформами вони мали на увазі саме ПК, і аж ніяк не консолі Nintendo чи Microsoftів. Дзузька. Ed Boon, що доволі тривалий час не світився в соцмережах, вирішив показати, що він живий. Я живий! Та заодно затизерити клаптиком інтро, що сьогодні показуватимуть трейлер пісмейкера для МК1. BFD, so you make shit cold. Not cold, frozen. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Гаразд. Чао. Адіос.